14 жовтня народні депутати у другому читанні підписали проект закону про подолання корупції. Законопроект передбачає створення спеціального антикорупційного органу – Національної комісії з питань протидії корупції. Крім цього, сформують єдиний державний реєстр осіб, які вчинили корупційні злочини. Таким чином парламент підтримав увесь пакет антикорупційних законів, запропонованих Кабміном. І я впевнений, що корупція є не меншим нашим ворогом, аніж терористи, бойовики чи найманці. Будівлю Верховної Ради, де проходило засідання, охороняла ціла армія міліціонерів і бійців добровольчих батальйонів. Про те, що готуються провокації, президент Петро Порошенко говорив раніше. Уникнути заворушень не вдалося. До Верховної Ради прийшли сотні людей в балаклавах із прапорами свободи і правого сектору. Мітингувальники кидали коктейлі Молотова, взривопакети та димові шашки, били охорону палицями. Ситуацію ускладнювали і дрібні заворушення. Під будівлею парламенту знаходились активісти руху «Слово і діло» з плакатами із зображенням депутатів, які не виконали своїх обіцянок. Свободівці силою відібрали у них фото свого політичного лідера Олега Тягнибока, повідомляє інтернет-видання «Кореспондент». Президент назвав провокації під Верховною Радою невдалою спробою відкрити другий фронт в Україні. Я, як президент України, як Верховний Головнокомандувач, відкрити другий фронт всередині країни не дам. Ні провокаторам, ні дезертирам, ні платним агентам іншої держави. Цього ж дня у Києві відбувся марш, присвячений річниці утворення УПА. Активісти партії «Правий сектор», члени добровольчого батальйону «Азов» та їхні прихильники пройшли центральними вулицями столиці, вимагаючи від влади легалізації добровольчих батальйонів. Провели марш пам'яті воїнів УПА та загиблих в ході бойових дій на Сході і в Харкові. Колону учасників маршу супроводжувала велика кількість співробітників міліції та бійців спецпідрозділів, створених при Міністерстві внутрішніх справ. Президент відзначив роботу правоохоронців. Саме завдяки цьому, наголосив, вдалося уникнути масового кровопролиття. У Полтаві аналогічної урочистої ходи так і не відбулося, хоча Захід і анонсували напередодні.